Як страшний сон згадують мешканці набережного кварталу, дощі та шквали, що цьогоріч рясно накривали Вінницю. Через вибрики природи та нехарактерні для нашого регіону опади їхні двори не раз опинялися під 15-сантиметровим шаром води. Двір був затоплений, цей майданчик затопилось до футбольний, теж все воно поплило. І в під'їзді, звісно, попала вода. У кісточку це точно було води, але де саме, десь ми вийшли, тут калюжа стояла, а там було і вище по щиколотку води. Я наблюдала з 10-го поверху, дивилася, і це дощ іде, він якийсь був рафтоп із стіною, і ця вода отак фугує, і фонтанчиком з лівньовки л'є. Та чи не найбільше діставалось автомобілістам. Перетворившись на човни, їхні машини у водному потоці губили номери. Втратив свої і Роман Черната. Каже, спробував розшукати їх по околицях. Та намарне. Тож довелося робити нові. Там є магазин, в якому мені дядько говорить, а вам які? А в нього 8 чи 10 номерів на полу лежить, він каже, шукай свої. Я своїх не знайшов і отам. І взяв чужі. Так, і взяв чужі. У профільному департаменті кажуть, розбудова мікрорайону та збільшення площ, покритих тротуарною плиткою, і стали причиною підтоплень. Стара ливнева каналізація впоратись із наднормовою кількістю опадів не змогла. За дорученням міського голови були прийняті термінові рішення щодо влаштування додаткових зливоприймальних колодязів, додаткових колодязів для відведення цієї води, яка накопичується, щоб в подальшому не унеможливити скупчення цих вод на даній ділянці. Тож в мікрорайоні обладнали 7 нових решіток зливної каналізації. До того ж змінили систему, за якою вода потрапляє до каналізації. Через доказану ділянку проходять 2 труби колектора малої річки Тяжилівка. І раніше зливова каналізація була забита тільки в одну з цих труб. Зараз ми додатково влаштували ще решітки зливової каналізації, яка в іншу трубу. Тобто, що дасть само по собі розвантаження і перерозподілення, так, відведення цих атмосферних опадів. Тепер на місці, де вже встановили нові ливнівки, відновлюють зруйнований шар асфальту. Зруйноване асфальтобетонне покриття спочатку зрізається фрезою, близько 5 см слой, потім збризгується бітумно-водною емульсією, після того один шар асфальту. З кожним роком ми бачимо, що у Вінниці щось копають, треють, роблять, тобто ми вважаємо, що так правильно і це має бути. Ми ж європейське місце, правильно? Потужні зливи із сильними поривами вітру подекуди з градом цього літа перетворювали на ріки не лише вулиці Вінниці. Затоплювало будинки й домогосподарства, блокувало рух транспорту, валило дерева по всій Україні. Лише на минулому тижні наробив неабиякої біди людям циклон Бернд, що пронісся країною. Була машина, ні машини. Лило неначе з відра і у Вінниці. Парасольки не рятували. А оминути гігантські калюжі було майже неможливо. Тож люди брели просто крізь них. Та уже менш ніж за 10 хвилин від негоди не залишилось і сліду. Усі дощові води швидко увібрала каналізація. Тетяна Марчук, Дмитро Гідулянов. Новини телеканал «Віта».